нас рубрика «Слово дня», розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, що таке кліше? Штамп. Який? Для денег. А ще? В літературному смислі. Але знаєте самі? Я у вас запитую. Я у вас запитую, допоможіть мені. Це розхожі вираження, в общем, можна як штампований, як банальний. Я начебто не маленька, ну а ви, у вас, який у вас зріст? Як вам кажете? Ну, 2 метри точно є. Слухайте, ну, не відмовте маленькі дівчинки. На вашу думку, що означає слово «кліше»? Да нет никаких думок, что вы мне сейчас провокационные эти вопросы. Яка провокация? Просто, як ви думаєте, що таке кліше? Я вообще в Україні довго не живу, я не знаю. На вашу думку, що таке кліше? Кліше – це стереотип якийсь. Який? Нав'язаний суспільством. Наприклад? Ну, наприклад, що всі блондинки глупі. А вони глупі? Ні. А що, брюнетки глупі? Не усі. Взагалі, от Бог з тим кліше, глупа жінка – це яка? Глупа жінка – це яка не слухає свого чоловіка. Так це, може, тоді рабиня потрібна, щоб слухати чоловіка? А як же власна думка, що у всьому слухати? Ні, ви відповіли як жінка. Як глупа жінка, да? Тобто повертаємося до кліше. Кліше – це? Кліше – це погано. А ви турист? А що таке кліше? А вчитися язи. Вчитися язи. На якому це? Ну, це якась матриця, ну, по якій роблять дублікати будь-якої продукції. Я багато мов знаю. Поліглот! Колега! А яку ви знаєте? Польську знаєте? Ні, польську не знаю, англійську знаю, російську знаю, українську знаю. Ну, поки що це все. Що таке кліше? Кліше, ну, мабуть, це такий свого роду штамп. Я хочу поговорити про погоду, про осінь. Mm-hmm. Як вам восени у нас в місті? Дуже подобається, коли падає жовте листечко. Ти йдеш в парку, ой, клас, гуляєш. Я слов таких умних не знаю. А воно не дуже розумне. Що таке кліше? Ну, сліпок якийсь, відпечаток. Який? Не знаю. Не знаю, не скажу. Скажете, бо у вас дуже розумні очі. Давайте пофантазуємо, що це може бути. Кліше. Можливо, це щось з одягом пов'язано? Так, що саме? От дивіться, на мені зараз одягнуто кліше. Де воно, як ви гадаєте? Ну, можливо, ось це? Ну, кліше – це поза в танці. Дякую вам. Клішня чия? Краба, омара чи лангуста? Лангуста. Чому лангуста? Тому що в інших це по-другому. І так, хвилиночку уваги. Кліше. У лангуста не кліше? Ні, вибачте, я запуталась. У кальмара не кліше, а лангуста кліше. Тобто це лапа? Увага! Лише у рубриці «Слово дня», лише у новому дні, наживо, вам показуємо, що таке кліше. Давайте. Це лапа, да? Лапа. Люба. Люба, у кальмара, давайте. Кальмара? Лапа, кліше, показуємо. Чесно кажучи, якийсь незвичний сьогодні випуск нашої рубрики, що ми тільки не робили. Селфі робили, про блондинок говорили, про осінь говорили, з поліглотом зустрілися, але так не з'ясували, що таке кліше. Може, ви знаєте, що таке кліше? Ні. Кліше. Друкарська форма, шаблонна фраза.